Сегодня мы открываем сцену. Это публично-культурное пространство, свободное, общественное для всех. Відкриття повністю сформованої сцени розпочалося з івенту для художників та всіх, хто вчиться малювати «Tea and Draw». Сам захід проводять у ксі-просторі майже рік. Його придумали у 2009 році у Брукліні, але там він проводився як «Drink and Draw», а замість чаю учасники пили вино. Такой формат быстрых зарисовок, когда делают наброски сначала по 10 секунд, 20 секунд, 30 секунд, минуту, 2 минуты и так по нарастающим, максимум 15 минут. Організаторки Tea and Draw говорять, що навіть такі короткочасні замальовки допомагають митцям. Це дуже потрібна практика для художників будь-якого рівня і будь-якої техніки. І ми, в принципі, не регламентуємо, чим художник рисує. Це свободний вибір. И, в принципе, там ракурс тоже выбирает сам художник. Это очень хорошо развивает чувство пятна, чувство, там, есть какие-то динамичные позы, особенно когда быстрые зарисовки. Это помогает художникам, это очень нужная практика на самом деле. А для того, чтобы изобразить когось або щось, треба багато над цим працювати. І тому для того, аби з'являлися нові ідеї і саме у зображенні людини, треба цю людину малювати і малювати. Серед відвідувачів спецмалювання не лише професіонали, а й початківці. Рисую почти вперше. Вот. Чому прийшов сюди? Оскільки іскусство – це спосіб погрузитися в себе, це спосіб зрозуміти, що ж ти хочеш, о чому ти думаєш, які твої цілі, а не спосіб рисувати красиве ухо. Вот це дуже важливо підмітити. Після малювання розпочалась музична програма від діджею Фанкі Роджера та Тетті. Дуже хочеться допомогти людям виражати себе, і при цьому приймаю участь сьогодні на цій сцені. Ми вдохновляємо людей і привлекаємо їх к этому месту и делимся своим душевным теплом, которое у нас есть. Ну, я обожаю сцену и вообще рада здесь находиться. И опять что-то делается, что-то потрясающее. Прекрасные впечатления. Что можно сказать? Открытие сцены сегодня, долгоочекованный день. Вот. Все супер. Я доволен. Мне очень нравится эта сцена. Мне кажется, что городу очень важно сейчас иметь такие площадки, на которых может происходить какое-то общественное действие, в котором каждый может поучаствовать абсолютно бесплатно. Завершилось открытие сцены показом фильма «Автостопом по галактике». Фильм хоть и простой, но он достаточно саркастичный и высмеивает как раз систему, в которой мы живем. И абсурдность многих ситуаций, абсурдность поведения чиновников и других людей, которые не всегда способствуют строительству таких проектов, как этот. Відтепер офіційно відкрита сцена повністю готова для проведення освітніх та розважальних івентів. Відкриття відбулось пізніше, ніж було заплановано, то й тимчасовий простір проживе довше. У вересні стейдж іще працюватиме. Ольга Самойленко, Тарас Іванов, Олександр Височин. Новини 9 каналу.